місцевого системного розвитку. Це така пілотна програма, яка започаткована в вересні цього року. Вона впроваджується в рамках проєкту USAID «Агросіль розвиток» і виконується консорціумом українських організацій. Когда мы только узнали об этом проекте, сразу захотели в нем участвовать, подали заявку, и вот мы входим в число 79 громад. Саме ця програма вирішує досить багато земельних питань, які у нас виникають. Пройдуть навчання з використання геоінформаційних систем і, в принципі, зможуть вже з цими інноваційними методами рухатись далі в управлінні своїми ресурсами. Тому що саме земля – це є головний ресурс розвитку громади. В даний момент законодавча база держави не така досконала, щоб той ресурс ми мали повністю використати. Завдяки цьому проєкту ми зможемо в найбільшій мірі використати продукт, а саме земельний. Все с Агаврием мы мечтали попасть в этот проект. Мы получим объем информации большой и нормативную базу, которая обновляется. Ну и вообще возможность пообщаться с коллегами, обменяться опытом тоже очень важно. Ну и плюс, конечно, эксперты, ну вау,